відбулася колегія обласної держадміністрації, і хочеться більше дати нашим глядачам інформації про ці питання, які розглядалися. Найперше – це про реформу, про децентралізацію. Так, насправді це сьогодні найголовніше питання, тому що від цього питання буде залежати, яким чином ми пріоритетно будемо вибудовувати послуги в громадах. Дороги, школи, садочки. Я би не хотів, щоб люди сьогодні лякалися, що якщо той чи інший населений пункт не стане центром громади, то від того може зникнути садочок, чи може зникнути школа, чи туди не буде будуватись дорога. Це абсолютно незалежні речі. Навпаки, створюючи послугу, яка сьогодні надається в районному центрі, ми хочемо перенести її ближче до людини, щоб людині, скажімо, там з Давидова не треба було їхати в Пустомите, щоб вона могла отримувати цю послугу безпосередньо на місці, щоб людині з Добросина не треба було їхати в Раворуську чи їхати в Жовку, а щоб вона могла отримувати цю послугу безпосередньо на місці. Це основне завдання реформи і децентралізації. І в залежності, як ми швидко приймемо ці рішення, настільки швидко ми можемо залучити додаткові кошти. Тому сьогодні питання децентралізації і формування громад розглядалось на колегії. Я сподіваюся, що до 11 жовтня ми ще раз проведемо зустрічі в громадах і необхідно приймати рішення, і необхідно рухатись вперед. Ще раз хочу попросити мешканців нашої області не слухати чиї-небудь байки про те, що якщо той чи інший населений пункт не стане центром громади, то там буде щось закриватися, чи щось навпаки не буде будуватись. Це не так. Якщо в населеному пункті є діти, там буде садочок, якщо є діти, там буде школа, якщо є мешканці, які потребують послуги, там обов'язково повинен бути або фельдшерсько-акушерський пункт, або, відповідно, лікарняна установа. Це речі, які не залежать від процесу децентралізації. А навпаки, якщо ми забезпечимо процес децентралізації, то до юриста, до банку чи до іншої послуги не треба буде їхати аж в районний центр, а це можна буде отримувати на місці. Є частина населених пунктів, які не бажають створювати громади. Яка перспектива є у них? Знаєте, завжди виграють ті, які рухаються якнайшвидше, і ті, які є першими. Ті громади, які створились минулого року, вже цього року отримали з державного бюджету 75 мільйонів гривень. Ті громади, які створились минулого року, будуть мати можливість отримати міжнародну допомогу. Ті громади, які сьогодні відсиджуються, звичайно, що грошей для них залишиться якомога менше. Тому, по-перше, не треба боятися. По-друге, треба створювати громади, які насправді будуть мати кошти і будуть мати можливості в себе їх використовувати на інфраструктуру, на інші речі. І третя річ, не треба слухати байкарів, які хочуть лякати людей. Навпаки, якщо є якісь запитання, треба зателефонувати в офіс реформ і там дадуть вичерпну консультацію. Друге питання, яке слухали на колегії, це підготовка до зуми. Тому як Львівщина готова до цього періоду? Виглядає, що ми цього року краще входимо в зимовий період. Якщо говорити про системи теплопостачання і водопостачання, з одного боку зроблено набагато більше робіт, з іншого боку я залишаюсь незадоволеним станом робіт в багатьох населених пунктах. Турбує мене також розрахунки за енергоресурси. Ми сьогодні називали три громади – це Трускавець, Броди, Самбір, куди ми пошлемо спеціальну перевірку для того, щоб подивитись, куди дівались гроші. Тому що я думаю, що там люди справно сплачують за житлово-комунальні послуги, а за газ розрахунки не йдуть. Окремо питання – це є підготовка доріг. Я прекрасно розумію, що тих практично 400 кілометрів доріг, які ми зробили чи доробимо цього року, вони будуть потребувати належного обслуговування. Тому що якщо брати дорогу від Турки до кордону Закарпатської області, то минулого року її ніхто не чистив, тому що люди тішилися, якщо там випав сніг, і замість того, щоб їхати по ямах, можна було їхати по більш-менш вкатаній дорозі. Сьогодні ця дорога буде потребувати додаткових коштів, додаткового обслуговування.
чи дорога Червоноград-Радехів. Я думаю, що для цих людей було одне щастя – це зима, коли можна було проїхати. А сьогодні цю дорогу треба чистити, а це додаткові гроші, це додаткова піщано-соляна суміш, це додаткова техніка. Тому це серйозний виклик. І дуже важливо сьогодні той об'їзд районних підприємств, які мають підготувати техніку до зимового періоду. Ну і, звичайно, я би дуже просив людей, ми повинні подбати про теплозбереження. Деякі речі, вони є взагалі дуже простими. Не треба полінуватися, щоб утеплити вікно чи утеплити двері. Я думаю, що будемо просити в Бога теплої зими, але будемо готуватися до якнайгірших погодних умов. Була велика нарада до ситуації у лісовій галузі в області щодо незаконних вирубок і припинення чи зменшення корупційних дій. Які рішення будуть прийняті далі? Ви знаєте, мені видається, що за останні 3 місяці ситуація в лісовій галузі, якщо не кардинально, то суттєво змінилася. Після цієї наради я мав зустрічі з керівниками правоохоронних органів у Буську і в Сокалі. І якщо раніше звідтам надходили сигнали про крадіжку лісів, то на обидвох цих зустрічах не було жодного запитання від людей, які би стосувалися вирубки лісів. Я розумію, що ці 200 обшуків, які проведені, ці вилучені матеріали чорної бухгалтерії, ці звинувачення, які були пред'явлені в розкраданні в одному випадку 4 мільйонів, в іншому випадку 3 мільйонів і іншої кількості грошей, вони нарешті хоч трошки налякали крадіїв чи злодіїв в лісовому господарстві. Але з іншого боку, я про це вчора говорив під час підготовки до святкування працівників лісового господарства, ми повинні дуже чітко цю проблему поділити на 2 частини. Перша частина. Якщо хтось думає, що його крадіжка залишиться непокараною, то це не так. І будь-який злочин, він буде покараний, тому що такого нищівного вирубування лісів, яке було у Львівській області, такого не буде. Друга річ, у мене є дуже чітке розуміння того, що, на превеликий жаль, в лісову галузь рвуться люди, які не хочуть поміняти систему роботи, які не хочуть покращити, які просто хочуть дорватися до корита і рубати замість тих людей, які зараз рубають і нищать ліс. Такого не буде. І друга частина питання. У нас в лісовій галузі працюють дуже багато чесних і порядних людей. Ми не можемо знищити деревообробну галузь. І ті, хто сьогодні закликають до мораторію на роботу лісової галузі, на роботу деревообробних підприємств, це люди, які не дбають про область, це люди, які не хочуть, щоб в області люди отримували заробітну плату. Тому лісова галузь була, є і буде. І ми навпаки повинні нарощувати переробку. І те, що за минулих 2 місяці ми відкрили новий завод в Тартаку Кам'янко-Бузького району, деревообробні лінії в Яворі, деревообробні лінії в Верхньому Синьовидному, те, що провели заміну обладнання в Радехівському лісопереробному підприємстві, те, що сьогодні інвестується в Турківський район іноземним капіталом, це тільки кроки для того, щоб повністю відродити лісову галузь. І не експортувати кругляк, щоб за кордоном люди мали і прибутки, і роботи, а переробляти повністю тут на місці. Чи вдасться віднайти кошти, щоб довести до ладу Львівський перинатальний центр? Ми маємо в п'ятницю-суботу візит першого віце-прем'єр-міністра, нашого земляка Степана Кубіва. І ми попросили, мені дуже приємно, що перший віце-прем'єр сказав, що йому не треба показувати якісь там блискучі ділянки. Йому треба показувати проблеми, і він готовий допомогти їхньому вирішенні. А 2 таких проблеми – це перинатальний центр і швидка допомога. Тому відбулися зустрічі і з працівниками перинатального центру, і з працівниками швидкої допомоги. І я переконаний, що це той крок, який в правильному напрямку для того, щоб ми все-таки завершили реконструкцію перинатального і щоб наші працівники швидкої допомоги мали заробітну плату до кінця року. Як пройшли ваші зустрічі в Сокальському і Буському районах з мешканцями?
Мене дуже стурбувала ситуація в Сокальському районі. У мене склалось враження про повну бездіяльність правоохоронних органів. Такою єдиною надією там виглядає робота Служби безпеки. І ми домовилися, що в понеділок окремо з прокурором області, керівником поліції і керівником обласного управління Служби безпеки ми ще раз обговоримо питання роботи правоохоронних органів на Сокальщині. Це може бути така ж ситуація, як і в Дрогобичі, коли пройшли звільнення. Може бути і інша ситуація. Але те, що сьогодні правоохоронна система є бездіяльна, а в деяких випадках так видається і корумпована, це сьогодні очевидно. Сесія Львівської обласної ради прийняла рішення надати статусу учасника бойових дій для добровольчих батальйонів. Я вважаю, що це дуже правильне рішення, тому що добровольцями першим пішли захищати нашу державу. І ми повинні дуже і завжди не встидатись говорити цим людям особливі слова подяки. Тому що це люди, які йшли в бій тоді, коли армія не мала практично нічого. І ці люди йшли за рахунок зброї, яка була не найкращого взірця, допомоги людей, які возили з Польщі бронежилети, харчувались продуктами, які тут збирались серед людей. І це були, напевно, найтяжчі дні для нашої країни. І йшли першими добровольцями, по-перше, ті люди, які насправді мають Україну в серці, а по-друге, ті люди, які не зрадили військовому присязі, військовому обов'язку. На превеликий жаль, є непоодинокі факти, коли до цих людей хотіли приєднатися не зовсім чесні і не зовсім чисті на руку люди. І навіть в Сокалі, коли ми зустрічались, то ми говорили про те, що з одного боку, і це дуже правильне рішення обласної ради про визнання добровольчих батальйонів такими ж учасниками боротьби за незалежність України, як і регулярних військових військ. З іншого боку, ті спеціально навчені, які, напевно, ніколи і не були в перших рядах, а просто стараються, я таке використаю негарне слово, примазатись до добровольчого руху, до справжніх патріотів, а сьогодні за рахунок цього хочуть творити безчинство, такого не буде. Ще одне завдання, яке сесія дала обласній держадміністрації, це здійснити аудит витрат фактичних виробників житлово-комунальних послуг, бо якоби ще 30% в ціні незрозумілих. Ми насправді вже довгий період часу працюємо для того, щоб оптимізувати витрати на житлово-комунальні послуги. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що сьогодні вартість газу, вартість енергоресурсів є надзвичайно високою. І тут дуже важливо, щоб кожна людина не мала сумніву в тому, звідки береться ціна і що справді витрачається на того, щоб обігріти наші помешкання. Я би хотів тут поговорити про непопулярні речі, на яких, я бачу, зараз стараються набирати політичних дивідендів і піаритись різні політичні шарлатани. Я хочу говорити про підняття цін на газ і на житлово-комунальні послуги. Перше питання. На різних цінах на газ, коли в одній трубі нібито був газ для населення, для теплокомуненерго і для промислових підприємств, а насправді це був один газ одного і того ж самого родовища, мільярди своїх статків наживали олігархи. І коли Нафтогазу давали 170 мільярдів, а сьогодні на субсидії виділяється 50 мільярдів, то це означає, що цих 120 мільярдів осідали в кишенях крадіїв, багатіїв, олігархів. І те, що уряд прийняв рішення це припинити, це правильний крок. Друга річ. Як це не виглядало би по-різному, але забезпечені люди, багаті люди, повинні платити стільки, скільки це коштує. І це буде правильно. Та людина, яка сьогодні отримує субсидії, для неї зміна ціни на газ абсолютно не має ніякого значення. Тому що вона скільки платила, стільки і буде платити за свої послуги. Тому я дуже прошу людей. Перша річ. Будьте добрі, якщо ви ще не оформили субсидії, а
в нас сьогодні в області субсидії оформило 40% мешканців чи 40% родин. Будь ласка, зверніться в управління соцзахисту і зробіть це. І ви тоді не будете платити ніякі великі кошти. Друга річ. В мене є велике прохання. Не треба слухати і піддаватися на рекламу, за яку платять багатії, які нас обкрадали і хочуть обкрадати нас далі. Не має бути, ніде немає в світі різної ціни на газ. Вона має бути одинакова і на цьому не мають наживатися олігархи. А ми повинні все зробити, щоб уже наступного року це не були субсидії, а це були грошові виплати кожній людині. І тоді, коли людина отримає уже не субсидію, а отримає грошові кошти, я переконаний, що частина цих грошей піде на утеплення, на заміну котлів. І це вже буде та справедливість, якої ми насправді хочемо. У Львові почався форум видавців. Дуже багато цікавих особистостей приїхало до нашого міста. З ким у вас уже були зустрічі? На превеликий жаль, робота голови ОДА є такою, що ти не завжди робиш те, що би тобі хотілося. І коли тобі хочеться зранку і ввечері бути на презентаціях, мати зустрічі, розмови, то на превеликий жаль, левову частину часу тратиться на зовсім іншу проблематику, на зовсім інші речі. Але це сьогодні моя робота, це врешті-решт моя відповідальність. Але я не міг собі відмовити в насолоді зустрічі із дружиною, вдовою президента Чеченської Республіки Ічкерія Аллою Дудаєвою. Це жінка, яка на мене склала величезне враження. Її книжка, яка перекладена сьогодні українською мовою «Мільйон перший» Джохар Дудаєв, я думаю, буде цікавою дуже великому колу читачів. Ну, а те, що ми відмітили як обласна державна адміністрація, це 50-томне видання, найповніше видання, яке зроблено до 150-річчя з дня народження нашого видатного історика, першого президента України 20-го століття Михайла Грушевського. Взагалі, якщо хтось ще не побував на форумі видавців, а є хоча б хвилинка такої можливості, навіть не для себе, візьміть, будь ласка, діток і поведіть туди. І ми тоді замість комп'ютерів, замість планшетів, замість постійної абракадабри, з якою стикаються наші діти, ми їх хоча б трошки прихилимо до книжки. І тоді на старості нам буде кому подати воду. А це дуже важливо. Дуже нас потішили паралімпійці цього тижня. І серед новітніх спортивних героїв є львів'яни. Знаєте, от ми вдома мали таку розмову, і я думаю, що це є насправді найголовніше. Коли вдома мені дружина сказала, що ти подивись, от паралімпійці показали то, чого не вистачає нашим олімпійцям. Це волі. Тому що це деколи не просто захопленням, це деколи сльозами на очах. Ти дивишся, як люди, які не просто в житті, перемагають себе, перемагають все, що є навколо, і возвеличують нашу державу. Це наша гордість. І ми завжди повинні про таких людей дбати і по-особливому до них відноситись. Що буде відбуватися на Львівщині наступного тижня? Проанонсуйте ті події. Як завжди, це буде тиждень, за який нам треба зробити багато поточної роботи. Я особливо хотів би наголосити на дорогах. Наближається зима, і нам ще треба зробити багато речей. Я дякую, що сьогодні є рішення уряду почати фінансування дороги Львів-Тернопіль. Ми будемо мати зустріч керівників правоохоронних органів, прокурора, начальника поліції, служби безпеки спільно з головою ОДА в Мостиському і Яворівському районах. Ну і, звичайно, що мені би дуже хотілося, щоб ми завершили всі роботи до пуску нового заводу компанії «Фуджікура». Це буде знову більше тисячі людей, які будуть мати роботу, і це дуже важливо.